Троє хворих, які минулої доби померли на Харківщині, були пацієнтами інфекційної лікарні. Ще одну смерть констатували у диспансері радіаційного захисту. Такі цифри Суспільному сьогодні навела епідеміологиня обласного лабцентру Ганна Сухорукова. Гіпертонічна хвороба майже у кожного з померлих. Це цукровий діабет з надлишками ваги. Це, мабуть, один на сьогодні з факторів ризику при розвитку пневмонії. Цим пацієнтам було від 65 до 88 років. Троє з них – мешканці Харкова. Серед померлих – подружжя, яке потрапило до лікарні наприкінці червня. Чоловіку 74 роки, жінці 68 років. Звернулася з запізненням за медичною допомогою, вже в тяжкому стані. Це друге, на жаль, друге подружжя, яке вже разом не подолало цю хворобу. Ще одна пацієнтка померла у ніч проти середи і не потрапила до вранішньої статистики лабцентру, каже директор обласної інфекційної лікарні Павло Нартов. Вона 30-го року народження. Це вже скільки? 90 років. Ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, сильна недостатність у неї була другого ступеня і ожиріння. За словами Нартова, зараз у закладі зайняті 215 ліжок. Прийняти зможуть ще до 25 пацієнтів. У реанімації ж 11 хворих. Вільне місце одне. Ви будете потрібно перевести ще одного хворого у другий лікувальний заклад з реанімації. Буде десь? Дивіться, госпіталізовано на сьогодні до нашого лікувального закладу 33 хворих, наприклад, 60% середньотяжкі, 40% – це тяжкі. Те, що добова кількість смертей пацієнтів з коронавірусом зростає, епідеміологиня Ганна Сухорукова пов'язує з послабленням карантину. На жаль, в нас теж такі осередки виникають на деяких крупних підприємствах. І це проїзд в громадському транспорті. Я бачу там 119-й автобус, де не станеш і не зайдеш у салон. І все ж таки на сьогодні літні місяці, навіть в час пік, в метро все ж таки менша скупченість людей. Там вентиляція. А так і під ситуацію у регіоні коментує голова обладміністрації Олексій Кучер. Стабільно. Негативно, ну стабільно. Стабільно. Ми не бачимо ніяких там вибухів серйозних. Ми стабільно тримаємось на певних цифрах. Так, смертність зависока, від цього ми не можемо відкрещуватись. За даними лабцентру, від учора на Харківщині коронавірус підтвердили ще у 49 людей, 44 з них – харків'яни. Під наглядом медиків у лікарнях та вдома лишаються понад 1100 активних хворих. Маргарита Дешкіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.